на годинниках. Час починати інформаційний ранок п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Щонайменше 10 атак із важкого озброєння. На Донбасі противник різко збільшив кількість обстрілів. 4 із них із використанням забороненої зброї. Ворог обстрілював українські позиції біля Луганського, Авдіївки, Лебединського, Південного, Новотошківського, Катеринівки, Попасної та Красногорівки. Гатили з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Втрат серед наших військових немає. За ситуацією на передовій стежить мій колега Руслан Сміщук. Сотні метрів окопів, бліндажів та інших укріплень передував в степах на межі Луганської та Донецької областей. Нас ведуть траншеями під постійним прикриттям від ворожого вогню. Зараз сонячна прохолодна погода, а отже прекрасна видимість. А це небезпечно. Тобто стараємося місця міняти, спостереження, тобто придумаємо будь-які укриття, будь-які засоби, щоб менш нас було видно. Снайпери, вони можуть бути і лежати, де хочеш, спостерігати за нами. Окрім снайперських куль, періодично прилітають ворожі реактивні гранати та міни. Працює весь спектр калібрів. Це вже Донеччина, місцевість за кілька десятків кілометрів від передової. Тут танкісти, яким за мінськими угодами нині не можна брати участь у бойових діях, тренуються в стрільбах. Кожен член екіпажу відпрацьовує ведення вогню з танка, з багненого кулемета та зенітного кулемета. Наразі в ситуації постійних загострень на фронті, нагромадження російської техніки та військ на кордоні, танкові сили в постійній бойовій готовності. Адже в разі потужної ескалації саме ведмедики, так армійці ласкаво називають танки, прийдуть на допомогу піхоті. Саме головніше – це володіти тою технікою, на якій ти працюєш. Це неважливо, чи це танкіст, чи будь-який інший, скажімо так, військовослужбовець. Якщо він знає досконало свою техніку і своє завдання, то, в принципі, успіх гарантований. За вправами танкістів прискіпливо стежать інструктори та командири, щоб потім провести роботу над помилками. Необхідно фіксувати такі показники, як час завантаження боєприпасів, час першого пострілу. Згідно умов вправи, надається певний час для виконання цієї вправи. Також я повинен фіксувати цей час. Адже в реальному сучасному бою часто вирішальними стають не хвилини, а секунди. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Масштабна автотроща сталася на в'їзді до Харкова. Загинула дитина, її бабуся та водій легковика. Ще 5 людей травмовані. Увечері на кільцевій дорозі на перехресті не розминулися 3 легковики та 2 вантажівки. Фура перекинулася та затисла таксі. Саме в цьому авто була 49-річна жінка та 3-річна дитина. Поліція затримала водія вантажівки, відкрили кримінальне провадження. За інформацією з камер відеоспостереження та даними свідків, він їхав на червоне світло. На півночі Житомирської області відбулися спеціальні навчання правоохоронців із забезпечення правопорядку та безпеки у прикордонних районах. У них взяли участь підрозділи СБУ, Національної поліції, Державної прикордонної служби і Національної гвардії. Основна мета навчань – удосконалити план спільних дій правоохоронців для ефективного захисту державного кордону. Ми розглядаємо один із пунктів пропуску, де може бути порушення кордону в рамках там, 500 до 2, від 500 до 2 тисяч мігрантів. Цей гарнізон був задіяний якраз для стримання такої кількості людей. Йдуть прямі сутички саме на прикордонному посту, ми обіграли саме цей сценарій, а також те, що група осіб може прорватися через кордон і їх необхідно буде розшукати пошуковими групами, висунути додаткові резерви для того, щоб їх замкнути на окремій території і після цього вже зробити заходи по їх затриманню і доставленню в пункти інфільтрації для подальшого вирішення питання з ними в законодавчому полі. Збільшити присутність сил НАТО на східному фланзі закликав польський президент Анджей Дуда. Він зробив відповідну пропозицію генсеку Альянсу Єнсу Столтенбергу. За словами Дуди, на східному фланзі також варто посилити місії, зокрема військові навчання НАТО. На думку президента Польщі, так Альянс продемонструє всім потенційним агресорам, що готовий захищати і країни, що входять до складу НАТО, і його союзників.
У ВООЗ скликають екстрене засідання через новий штам COVID-19. На нараді обговорять варіант коронавірусу, уперше виявлений у Південній Африці та Ботсвані. За попередньою інформацією, він поширюється швидше, ніж вважалося раніше. А у південноафриканському регіоні Гаутенг 90% захворювань на коронавірус припадають саме на цей штам. Новий коронавірусний рекорд у Німеччині. Понад 76 тисяч інфікованих зафіксували за останню добу. І це максимальний показник із початку пандемії. Кілька федеральних земель запроваджують нові карантинні обмеження. Приміром, у Берліні уже з цих вихідних відвідати культурні та розважальні заклади зможуть лише щеплені громадяни або ті, хто нещодавно перехворів на ковід. Таке правило стосуватиметься також і магазинів не першої необхідності, а по всій країні ковід-сертифікати вимагають у громадському транспорті. Режим надзвичайної ситуації оголосили у Чехії через зростання захворюваності на коронавірус. Відсьогодні в Україні всі кафе, ресторани, бари та інші заклади працюватимуть лише до 22-ї години. Під забороною різдвяні ярмарки у зв'язку з нововведеннями уряд зобов'язався компенсувати збитки бізнесу. Напередодні у Чехії встановили новий ковід-рекорд – понад 25 тисяч інфікованих за добу. Новації в європейських правилах. Офіційний Брюссель скоротив термін дії сертифікатів про вакцинацію, затвердив бустерну дозу та зробив обов'язковими щеплення для підлітків. І найактуальніше для українців – ухвалив нові правила подорожей до ЄС. Більше у наступному матеріалі. Щоб подорожувати Євросоюзом безпечно та без додаткових тестів і самоізоляцій, вакцинуйтеся. Приблизно такого змісту оголошення зробили в Єврокомісії. Там місяць радилися, як саме з одного боку пришвидшити імунізацію, а з іншого не робити її обов'язковою. І вирішили, що цьому мають посприяти правила подорожей. Для власників європейських ковід-сертифікатів не має бути додаткових обмежень, з якого б куточка ЄС вони не прибули. Водночас ті, у кого немає такого документа, також повинні мати право подорожувати, але в них можуть вимагати тести перед чи після прибуття до країни. Що ж до невакцинованих громадян, які приїжджають споза меж ЄС, то їх можуть відправляти на карантин, заявив єврокомісар. І додав, повна імунізація відтепер – це не дві, а три дози. Якщо після другого щеплення минуло 9 місяців, ваш сертифікат більше не дійсний. Нові наукові дані від Європейського центру профілактики та контролю, опубліковані напередодні, підтверджують, що ефективність вакцини проти коронавірусу знижується через півроку після завершення імунізації. Ми пропонуємо стандартний період – 9 місяців. Вводити третю дозу Єврокомісія рекомендує уже через півроку після другого щеплення. Тому період від 6 до 9 місяця – це коридор, коли потрібно встигнути вколоти бустер. Скільки діятиме третя доза, поки що не визначилися. Загалом жити з ковід-сертифікатами доведеться щонайменше до літа, заявили в Брюсселі. Потрібні вони тепер і для підлітків, охочих подорожувати. Діти віком від 6 до 12 років звільняються від обмежень під час подорожей, якщо тільки вони не повертаються з темно-червоної зони. Інакше треба або мати сертифікат, або тест, а для дітей віком 12+ діють такі самі правила, як і для дорослих. Які вакцини визнавати, а які ні, окрім затверджених у Євросоюзі, країни-члени мають право, як і раніше, вирішувати самостійно. Досі не визнані в ЄС, нагадаю, китайська вакцина Sinovac і російський Sputnik V. Ірина Іванова, Олена Абрамович, новини телеканал Інтер. Новим президентом Міжнародного Червоного Хреста стала жінка, уперше за понад 150 років. Очолила організацію Мір'яна Споляріч-Еггер зі Швейцарії. До виконання своїх обов'язків нова президентка візьметься 1 жовтня наступного року. Нині Споляріч працює помічником Генсека ООН. До цього вона багато років мала роботу в МЗС Швейцарії. У бельгійському Генку школярі отримуватимуть гроші за ходіння пішки чи їзду на велосипедах. Щоправда, кошти будуть віртуальними, їх можна витратити на певні види дозвілля, приміром, придбати абонемент у спортивну секцію чи до бібліотеки. Для визначення подоланої відстані на рюкзаках кріпитимуть датчики. Однак, коли саме запрацює це ноу-хау, ще невідомо. Фахівці сподіваються, таке заохочення стане ефективним у рамках ініціативи щодо зменшення викидів СО2 в атмосферу. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.